Близько 2 тижнів деякі регіони України страждають від надмірної кількості води у річках. 8 областей України ведуть активну боротьбу з тим, що зараз є, що відбувається. Сьогодні до нашої студії ми запросили гідролога та гідротехніка. Це людина, яка усе своє життя пропрацювала з водою. І ви знаєте, що це таке, що саме спонукало до такої ситуації. Будемо про це говорити. Віктор Дем'янов сьогодні в нашій студії. Пане Вікторе, раді вас бачити. І що ж взагалі відбувається, адже справді на набережну вийти ми вже не можемо, так? І деякі навіть у Дніпрі і в Дніпропетровській області також ми це розуміємо, що люди вимушені, ну, вже відселитися, тому що дуже багато води і потерпають і угіддя сільськогосподарські, і дуже страждають люди в будинках, і ми бачимо, що ну, насправді така ситуація не дуже втішна. Чому так сталося? Ну, по-перше, я почну з того, що така повінь, що таке повінь, для чого вона в природі. В природі повінь – це таке звичайне явище і навіть бажане явище. Чого бажане явище? То, що віками природа до цього ритму річного пристосувалась на всіх рівнях, особливо водна. Водні істоти. Ну, як відбувалася раніше повінь, коли у нас не було ще водосховища, так, по природі? Розказували мені старожили, є у нас Дніпровсько-Рильський заповідник, і от коли повінь приходила, рівні води піднімалися, і вода заходила в ліс, і так рівненько собі тікла. Зараз, до речі, теж. Я вам скажу, що от я дивилася, як ну, у зараз, нас, мабуть, да. Що відбувається. Там, де трошки вище ліс, там ще можна ходити, а там, де берегова зона, все, вода, там все можна на човнах плавати. Але там посеред лісу є великі галявини. Ну, насправді, це не великі галявини, а це озера. Озеро Горбово, озеро Соківка і так далі. Так от на тому місці, зразу як з лісу, вода просто вирувала на тому місці. І вона очищала. Там страшенні глибини, 8 метрів і більше так, на тих озерах. От там вона вирувала, і потім далі після озера знову починала тихенько стікати. У цей час якраз виходила риба на нерест, і особливо кропові, і вони там наростились на траві. Не на водяних рослинах, а на траві. Повінь і встигали вони? Вони швиденько наростились, і потихеньку повінь спливала. Повінь завжди приходила швидко, піднімалась, а спливала довго. У нас тривалість повені середня була, я тут записав. Це в які роки? Ну, це до 64-го року. У 64-му році вже побудували майже всі, і там ще трошки пізніше побудували Канівську ГЕС. А то вже всі були побудовані на Дніпрі, і все вже регулювалося. А до того це було 64-й рік, це мені вже було тоді 15 років. Ну, я не тут жив, в інших місцях, і бачив ці повені. І потім потихеньку, на Самарі я бачив, як водичка потихеньку спливає, і в калюжах кругом оці маленькі рибки. І щучки вже підросли от до такого от розміру. Вже. І вже вони там між собою. Оце так нерест риби відбувався. Тепер у нас все зарегульоване. Ні одної краплі води стараються гідроенергетики не пропустити мимо гідроагрегатів. Все тільки через гідроагрегатів. Ну, це, звісно, нам допомагає. Ми отримуємо електроенергію, таку от Бог дає. Але так розраховано. Одного часу їх дуже штрафували за те, що вони пропускали повені не так, як ритм природній. Отак вода набралася, а потім продовж наступний добив взяли, скинули. І вся ця мільярди ікринок, ну, всі загинули. Звичайно, їх дуже штрафували. Це було років 15-20 назад. Вони стали дуже, ну, в крайньому разі, на нашому Дніпровському водосховищі, вони стали дуже уважно регулювати. І поступово, щоб це було? Ні, вони просто різких підйомів і різких східів не відбувається. Там сантиметрів 16-20, а таких, щоб на півметра. Я аналізував деякі роки, є там і на півметра. Ну,
І крім того, часто буває так, що повінь, штучна повінь така, пов'язана з гідроенергетикою, виникає не весною, не тоді, коли її положено, а, наприклад, у грудні. Коли гідроенергетикам треба більше електроенергії видати, то можуть тоді а вони рівень просто змінити. Скинуть воду. Воно майже непомітно по рівням, там їх майже це ми тільки вираховуємо, що це повінь, а це не повінь. Але цього року, ну так кожного ж року, навесні так і повинно було бути, так? Вода повинна була розлитися, да, обов'язково. Вода повинна розлитися. Ну ми цього вже багато років не спостерігаємо. То, що, по-перше, сам стік Дніпра став падати. От як ви там показали. Ці... Зараз ми покажемо, так. Да. Значить, у нас є графік, так? Так, да, графік є, середні річні витрати, якщо покажете. Будь ласка, так, зараз буде. І ось ті середньорічні витрати, оце, ось ми зараз його бачимо. Да, що о, тут? Ні, це весняні повені. От там попередній є графік. Це ми трошки пізніше. Ага. Скажіть, будь ласка, пане Вікторе, ну давайте ми по цьому графіку, ну, хорошо, поки що він тут цьому. Є. Давайте. Ось ми тут бачимо всередині великий пік. Це 1931 рік. Якраз почали будувати Дніпровську ГЕС в Запоріжжі. Так. Уже її там половина побудували. Оце прийшла повінь. 23 тисячі 500 кубів за секунду несло тут у нас на Дніпрі. І знесло пів греблі, знесло повністю. Потім її по новій відбудовували. А це до якого року у вас тут є цей, ось цей графік? У мене там саме перша 1877, а взагалі є з 1818 року. Тобто можна все це дослідити, ось спеціалісти, фахівці досліджують. Зараз ми ще інший бачимо графік. Так, оце річні. Бачите, воно там потрихеньку падає. Падає. І оце останні роки з правої сторони, воно там взагалі. Середня витрата за весь період спостережень 1600 кубів за секунду. А ми останнім часом, так, скільки там, десь 800. Тобто це зовсім наполовину, так? Наполовину. Така витрата була у 1921 року, коли, році, коли виникла дуже велика засуха і голод був по всій, по всьому Радянському Союзу, тоді тільки він. Так, і ось зараз ми ще бачимо, але тут погано це, ми бачимо. Ні, це я потім трошки розкажу. Ага, так, добре, ми тоді давайте просто будемо спілкуватися. Давайте той графік вернемо. Так, ну добре, давайте тоді ми умовно собі уявляємо, що там, і ви розкажете і, трошки. І останніми роками взагалі повеней майже не відбувається. Майже не відбувається. І оце прийшла повінь, так? Я спеціально от сьогодні зранку визвонив туди-сюди, які були рівні на тому водомірному, на цьому, взяв лоцію, взяв, виміряв поперечний переріз, уклон, і вирахував, що сьогодні у нас, не сьогодні, 19 числа, у нас максимум був 5400 метрів кубічних за секунду. У нас середньодніпровська ГЕС у Дніпродзержинському, у Кам'янському, вона пропускає максимум 4400. Якщо всі 11 агрегатів включити, 4400. А це 5400. Значить, відкривали затвори, великі затвори, через які скидали воду, щоб тільки пропустити. І рівень води був у нас 51,4, нормальний рівень. А був рівень 52-30 максимум. Це на 90... А критичний це який вже? Критичний був? Критичний 50. Так, зараз розумію. Ну, майже до критичного дійшло. Чи не дійшло, не до, дійшло до критичного? Не дійшло а до критичного. А чи це є ще можливість, щоб дійшло, чи вже на спад йде? Уже йде на спад, уже пішло на спад, уже там все буде на цьому тижні все буде добре, так? Ага, і скільки він може тривати взагалі, ось той повінь? Ну, пік повені тривається не так довго, там неділю-дві тривається, так, пік повені. А взагалі повінь, у неї до 180 днів. Оце як почалося, іноді буває, вона закінчується у серпні місяці. Оце як набереться там до цього водозбору. Але ж з одного боку це добре, тому що поля і усе інше будуть зволожені до літа, так? Виходить, що ми, навіть якщо буде не так багато опадів, ми зможемо користуватися тим, що повінь дала, так? Ось ну, цією ну, у нас вологою. Користуватися ми можемо тим, що у нас накопилося у водосховищах. Це тільки тим, тобто... а то стекло та і все. І зараз воно тече мімо гідроагрегатів, просто через шлюзи перекидується.
Але в цьому році рівень був вищий за той, який повинен бути при такій повені. 5400 – це невелика повінь. У нас розрахункова повінь, як ви кажете, критична, на яку розраховане місто, забудова, все, 13 тисяч кубів за секунду. 13 тисяч. А взагалі таке можливо? Чи може так бути, що ось досягне, наприклад, повінь такої кількості? Завжди можна очікувати більше, чим ми бачимо. От було 23 тисячі з половиною, так? В цю повінь... Наскільки це критично для міста? Це дуже критично. Це більше, ніж норма. У цей час спливло 83 чи 84 кубічних кілометра води. У нас міськість усіх водосховищ 18 кубічних кілометрів. Ой, да, щось таке, 18 кубічних. Тобто набагато більше, ніж міськість. Тобто вони тут вже нічого не спрацюють, водосховища. Водосховища запроєктовані так, що от коли починається велика повінь, а вже прогноз є. Є дані гідромету нашого, є з Білорусі, є з Росії. У нас основну воду дає Верхній Дніпро, Прип'ять і Десна. Оце три річки. Це вище Києва. Є прогнози. Першою починає давати воду Прип'ять, вона трошки південніше. Це із Західної України вона несе воду через Білорусь до нас. Потім Верхній Дніпро, а потім останнє включається Десна, отак розтягнути. Наші річки на півтора місяця раніше повінь проходить. Це наша Самара, всі ті Оріль, вони не впливають. Тобто, що виходить тоді, пане Вікторе, скажіть вже, що, чого нам чекати, до чого готуватися? Чи вже все налагодилось? Та вже в цьому році вже нічого страшного не буде. Все буде нормально. Єдине, що... Для того, щоб пропустити цю воду, на затворах гідростанцій спеціально спрацьовують воду, спускають перед тим, як підійде велика вода, на 3-3,5 метри спеціально. І тоді рівень по всьому водосховищу, ну, наприклад, у нас, падає. І аж біля Лосьманської Кам'янки десь він такий на рівні нормального, звичайного. А там нижче, рівень нижче стоїть, нижче норми. І от тут починається підйом. І цей підйом такий, наче водосховища нема. Скільки русло пропускає, стільки воно й тече. Тобто тут вже водосховище ніяк не впливає. Але в цьому році, завдяки цих воєнним діям, і завдяки тому, що там на Запорізькій щось зруйнували, щось там мої... друзі-водолази щось там ремонтують, що вони там, подробиці не знаю. Вони не змогли спустити воду. Ясно. І у нас трохи більше, ніж можна було очікувати. Але не більше. Але незначно. Але не більше. Не так критично, як могло би статися. Так, да, не так критично. Справа в тім, що є архітектурні норми проєктування міської забудови. Всі наші споруди розраховані на прихід повені, яка буває один раз на 100 років. Один раз на 100 років – це 13 тисяч кубів за секунду. А скажіть, будь ласка, чи ймовірно, от зараз як гідрологи, можуть вони спрогнозувати, коли саме може бути така повінь? Ні, ми можемо тільки назад оглянутися, що було. А що буде, дуже важко. У нас очікували... Одного разу дуже велику повінь, снігу лежало просто кошмарно, в 86-му році. В 85-му велика повінь була, потім в 86-му снігу лежало, запасу води снігу. І він тихенько розтанув, і нічого не було взагалі. А їздили, все обстежували, там щось. Але готуватися треба, звичайно. Готуватися треба. У нас біда в тому, що, по-перше, розорали туди, де не можна орати. Там, де є... максимальна відмітка затоплення, нічого не можна робити. Це захисна, прибережна захисна смуга. Там нічого взагалі неможливо будувати. А в нас часто бази відпочинку, там все, що хочеш. Так? Міська забудова, вона розрахована чітко по нормам архітектурним. А часники зараз що тільки не хочуть. І там бази, і вони потім кричать, караул, нас топить. А топить через те, що вони там залізли не туди, куди треба. Ну, так завжди. Пане Вікторе, я дуже сподіваюся, що люди будуть розуміти про усі часи, ризики, частіше, які повінь, можливі. Які так, звичайно. Якби частіше ця повінь відбувалася, тоді б не лізли б у воду. Не лізли.
Ну, порозирали, навіть русла рік порозирали, вже там в долині Орілі. От русло річки, бувше русло, це взагалі воно, дуже страшно, насправді, так. І треба розуміти, чим це може закінчитися для нас же, для нашого майбутнього. Я вам дуже дякую, пан Вікторе, що ви сьогодні прийшли, розповіли про те, що можна чекати, чого чекати від таких розливів річок. І це дуже добре, що навесні вони сталися, але той рівень, бачимо, що трошки він став критичним. Для багатьох людей це зараз проблема, звичайно ж, ми розуміємо це. Але сподіваємося, що все вже йде на спад і справді все владна, врегулюється і будемо жити спокійно. У нас ще є хвилинки? Якщо треба щось дуже коротко сказати, будь ласка. От я розкажу, нас часто визивали на всякі там проблеми з підтопленням. Павлоград, вулиця Лиманська. Залило їх там капітально. Стоїть будівля, свіже збудована, три поверхи зверху, один поверх туди в глибину. Все залито, собака на будці сидить. Я кажу, як? Хто вам дозволив тут будувати? Поряд водомірний пост, Павлоградський водомірний пост, і там є відмітка затоплення, яка більша, чим оце, що зараз. Пане Вікторе, дуже дякую, що ви привели цей приклад, адже справді ми повинні розуміти, що ми робимо. Архітектура повинна слідкувати за цим, ні в коїм разі. Це може бути і лише тоді, коли ми будемо дбати. От така от людська недбалість, вона часто дуже коштує нам життя. Дуже дякуємо вам. Віктор Дем'янов сьогодні був у нашій студії, гідролог та гідротехнік. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин. Дякую.